навіть казкові віти і дерева в дивних квітах. Тут і сумніву нема, це до нас прийшла зима. Весела в нас зима, веселішої нема. Грає з рідними зірками, б'ється з синіми димками, снігом землю обійма. Ой, летять сніжинки на будинки, на ялинки, на дороги, на поля, снігом вкрита вся земля. Сніг лопатий сніговий, здравствуй, свята, рік новий. На порозі рік новий, добрий, світлий, чарівний. Щастя, злагоду, усе, хай до хати вам несе. Хай знову рік новий, дихай щастя вам. Дім принесе міцне здоров'я, подарує, хай радість у вас дім. У нічний казковий час рік новий прийшов до нас. Він приніс свої вітання і найкращі побажання і людині, і родині, і матусі Україні. З Новим роком, з добрим роком, хай на крилах лине час. Хай же буде з кожним роком більше радості у вас. Рік іде, Новим роком, всіх вітаємо з Новим роком. Бажаємо здоров'я, добра і надії, хай в новому році збудуться мрії. Хай несе вам новий рік, лиш достаток на поріг. Щоб добро в житті велося, все омріяне збулося. Хай казку принесе на крилах вечір, та казка, щоб затрималась навік. І під ялинку, щоб чарівні речі приніс вам щедрий дядько Новий рік. І у сонці, теплих людей, миру і втіхи на кожному кроці. Також здійснення планів і мрій і прийдешній новому році. Білі шати вбралася ялинка, вирує феєрично снігопад. З Новим роком, з новим щастям, радісних різдвяних свят. Хай буде новий рік, схоже на диво, щоб кожен день жилося навіть не щасливо. Будьте добрі,